Виставу за п'єсою «Бондарівна» Івана Карпенка-Карого вперше покажуть у Кропивницькому. Прем'єрою відзначать 140-річчя театру «Корифеїв». Нині триває генеральна репетиція. Ставить виставу запрошений режисер з Херсона Сергій Павлюк. На честь ювілею театру митець вирішив обрати твір одного з корифеїв. «Бондарівна», попри те, що написана наприкінці 19 століття, дуже актуальна і сьогодні. Сюжетна лінія дуже жорстка і дуже, на жаль, актуальна, де молода, красива українка, яка вільна, яка свобідна, я так кажу, стає об'єктом зазіхань на її цноту від нехороших панів. Репетиції трупа проводить навіть на дворі. І за вас, і за нас, і за неньку, треньку! Ролі для акторів Сергій Павлюк підбирав в процесі читок сценарію. Твір адаптували спільно з трупою і відозмінили фінал, аби він мав позитивне забарвлення. У п'єсі є чимале вокальне навантаження та використовуються композиції сучасних фольк-гуртів. Мені вдалося підібрати інтуїтивно трьох дівчат на ролі родичів. Я запросив з рівного хормейстера Наталю Боярську, і от вона теж приїхала, буквально вони з ним попрацювали. За 3 дні дівчата зробили такий об'єм роботи, який не робиться за місяць. Махне косой, ступай за мною, полно суєтиця. Прем'єра відбудеться цього тижня. Вистава «Бондарівна» залишиться в репертуарі театру і надалі. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.